Учасники відеостудії вчаться знімати місцевий ансамбль. Кажуть, хочуть популяризувати свою громаду у соцмережах. Батьківщина – це край, де тепло на душі, де спокійно і затишно серцю. За оператора Володимир Дочич. Він відвідує відеостудію уже тиждень. Каже, сьогодні дізнався, як правильно встановлювати баланс білого, аби кольори у кадрі були природніми, а також будувати композицію. Розповідає, у подальшому хоче також навчитися монтувати відео. Щоб навчився гарно фоткати, відео знімати і монтувати відео також. Трошечки боязко, незвично, якісь нові емоції. Разом із Володею на зйомці 15-річна Тетяна Туринська. Казали багатьом з школи, з 10-11 класів, що організовують таке, як медіа-центр, що там всякі тренінги, то все. І зацікавило. Організовує молодіжний простір з відеостудією в Озерній Назаріна Джога. Він показує приміщення, яке їм виділила сільська рада. Каже, воно відремонтоване, згодом сюди привезуть меблі та обладнання. Він раніше був сесійним залом, де засідали депутати, але це було вже настільки все старе і совкове, що цього року, попри військовий стан, тут зробили ремонт. Відповідно, ми погодилися з сільською радою, що тут може зустрічатися молодь, збиратися молодь. І ось вже ми очікуємо меблі, столи і крісла, які будуть найближчими днями. І тут має бути дуже красиво. А поки діти займаються у підвалі місцевої школи. Андрій Христинич переглядає відзняте відео. Плануємо трошки змонтувати і поширити по соцмережам Instagram, TikTok, Facebook, YouTube. Техніку дітям придбали за кошти гранту громадської організації «USUP» у співпраці з дитячим молодіжним фондом ООН «ЮНІСЕФ», каже Назаріна Джога. За його словами, на реалізацію проєкту передбачено півмільйона гривень. За 190 тисяч уже придбали техніку. Хороший ноутбук, крутий, як кажуть, такий, загалом ми придбали комп'ютер заради монтажу відео, але це самі параметри цього комп'ютера, це, як кажуть, ігровий комп'ютер з потужною відеокартою і 32 гігабайти оперативки. Придбали, нам потрібен завжди постійно це принтер, сканер. Само собою, у нас будуть завжди гості, нам треба пригощати кавою. Очікуємо до кінця тижня, до кінця року має бути ще звукова апаратура, мікрофони, петлички, світло, студійне світло. Крім того, дуже би хотілося придбати ще принтер для друку фотографій на документи, для того, щоб вони могли робити. Тому що в нас в околиці, виявляється, ніхто не робить фотографії на документи. Я би хотів, щоб просто діти не тільки там відео, а вже вчилися заробляти гроші. Операційна директорка громадської організації «USUP» Анастасія Головченко каже, грант громада отримала під час проєкту «Тримай». Він спрямований на створення молодіжних та громадських просторів. Фінансування можна отримати на будь-яку програмну діяльність, головне – здійснювати молодіжну роботу. Тобто будь-яка громадська організація, яка займається молодіжною політикою та молодіжною роботою і співпрацює з молодіжним центром у своїй громаді, може отримати гроші на свій проєкт соціальної дії. Обов'язково має також бути складова подолання гуманітарної кризи в Україні. Діана Качуровська, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.